Панове солдати, сержанти, офіцери, генерали, шановні рідні, рідні, близькі наших воїнів, усі присутні. Сьогодні у Білій залі Героїв України ми, як і завжди, відзначаємо найкращих наших українців, найкращих наших воїнів. Воїнів з різних елементів Сил оборони і безпеки України, кожен з яких назавжди в історії нашої незалежності, в історії нашого народу. Україна ніколи не хотіла цієї війни. Це факти, коли Росія прийшла знищити наших людей, нашу державу, українську незалежність. Українці не побоялись захищати своє. Не побоялись і надихнули власною сміливістю весь світ. На всіх континентах, в усіх країнах були від першого дня цієї війни. Зараз є люди, які вірять в ідею свободи, як ніколи сильно, бо бачать, як за незалежність борються українці. Борються абсолютно на всіх рівнях, всюди, куди на нашу землю прийшов ворог. Сьогодні відзначаємо державними нагородами та званням Героїв України, воїнів, які разом з усіма, хто став на захист нашої держави і українського життя, визначають долю України. Україна вже змогла зупинити Росію. Україна навчилась захищати своє саме так, як потрібно, щоб перемагати. І ми маємо пройти увесь цей шлях саме так, як потрібно, щоб досягти українських цілей, надійно захистити нашу незалежність, надійно гарантувати безпеку від Росії, надійно забезпечити мир для України, справедливий мир для всіх наших наступних поколінь. Ми усі пишаємось кожним українським воїном. Україна завжди буде вдячною кожному своєму солдату, сержанту, офіцеру і генералу, які зробили все, щоб Україна жила. Україна завжди буде пам'ятати усіх своїх людей, які віддали своє життя в боротьбі заради нашої незалежності. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України. Дякую. Слава українським воїнам! Слава Україні!